Зараз ми вам покажемо, як виглядає відремонтована зразковим чином п'ятиповерхівка. П'ятиетажний будинок, п'ятиповерховий будинок, як він зразково відремонтований. Отак от виглядає зразково відремонтована п'ятиповерхова багатоквартирна будівля. Ви дивитесь зараз інфу. Ось так ми як зразок можемо показати, як можна зробити гарний вигляд для будинку п'ятиповерхового багатоквартирного. Ну і, до речі, тут ще красиві зроблені парадні під'їзди, хто як їх там називає, всі по-разному називають. Зараз ми покажемо парадно. Ну, зразок, тобто зробили утеплення будинку для всіх однаково, і ось так воно цілісно виглядає. Пінопласт там. Але все зробили централізовано, а не особисто. І, до речі, ось газовий лічильник на будинок. Ну і так виглядає. Всім гарного настрою. Робіть висновки, що з багатоповерхівок можна зробити ще гарні і красиві будинки. Якщо ремонт його робити досить якісно, так виглядає будинок із якісним ремонтом. Дивіться зараз інфо, підписуйтесь в YouTube і Facebook на зараз інфо.